За останню добу на Херсонщині зафіксовано 176 нових лабораторно підтверджених випадків захворювання на COVID-19. Із них 86 жителів Херсона та 22 особи зі Скадовського району. Також маємо 66 одужань. Загалом по області відсоток зайнятих ліжок хворими на гостру респіраторну хворобу COVID-19 та пацієнтів з підозрою становить 25,8%. На Херсонщині з 25 лютого вже 11110 осіб щеплено вакциною AstraZeneca. Всього область отримала 11600 доз цієї вакцини. Тому в суспільстві виникли побоювання щодо можливого призупинення вакцинальної кампанії. Проте наразі усі особи, що виявили бажання щепитись в рамках першого етапу, вакциновані. Сьогодні ми отримали підтвердження з Офісу Президента, що найближчим часом планується додаткове надходження з інших областей до Херсонської області вакцин. У Сполучених Штатах Америки повідомили про початок четвертої хвилі пандемії коронавірусу. Опісля тимчасового затища у лютому 2021 року епідситуація на планеті у березні погіршилася. Не покращується вона і в квітні. Окрім того, у Всесвітній організації охорони здоров'я назвали країну, де зараз найскладніша ситуація з коронавірусом. Новим епіцентром пандемії стала Бразилія.